В Рівненській облраді знову неспокійно. Довелось навіть викликати поліцейських. Напередодні пізно ввечері Володимир Ковальчук, який прагне поновитися на посаді голови обласної ради, разом з товаришами силоміць виламали двері кабінету. Політику політикою в сторону, а ми зараз вирішуємо виконання рішення суду. Все. Чітко є два рішення суду, які обов'язкові до виконання. Утім, коли сьогодні зранку він прийшов на роботу, виявив, що замок у дверях вночі замінили. Двері до приймальні теж зачинені. Вже пропала печатка, книга обліку реєстрацій. Вчора, як я приступив до виконання обов'язків, ключів від мого кабінету, тобто все пропадало. Через те Володимир Ковальчук викликав поліцію і попросив задокументувати даний факт. Те, що сьогодні відбувається, це істерика. Я розглядаю, що це виключно з однієї сторони це піар, це можливість привернути вашу увагу ще раз, попасти на шпальта в інформаційні приводи і так далі. Спосіб, який це робиться, шляхом виломування дверей і так далі, ну це взагалі виглядає на таке політичне рейдерство. Інший голова Олександр Корнійчук, якого депутати обрали після відсторонення Володимира Ковальчука, нині у відпустці. По телефону він повідомив нам, як оцінює дії опонента. Їхня задача сьогодні сісти в крісло і відмінити сесію на 17 число. Але ж ми прекрасно розуміємо, що окрім двох питань про обрання голів, там куча соціальних, економічних питань, від яких залежить життєдіяльність області всієї. І от там важливі питання, але їх все ж не хвилює. Їх сьогодні головне відмінити і все. І протягом 3 місяців більше не скликати сесію. В облдержадміністрації силове вторгнення до кабінету називають серйозним порушенням, а тому вирішили відреагувати у відповідь. Я провів з цього приводу нараду з силовиками і можу повідомити вас, що з цього факту відкрите кримінальне впровадження. Ситуація в облраді може вирішитись вже 17 червня, коли депутати зберуться на сесію. Там вони планують проголосувати за звільнення обох голів, а потім вже з дотриманням всіх бюрократичних процедур обрати нового. До речі, не виключено, що цю посаду може зайняти вже зовсім інша людина. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».